Умови проживання та тренувань військовослужбовців Національної гвардії України, які дислокуються у Тернополі, перевірили керівник облдержадміністрації Степан Барна та головний міліціонер краю Олександр Богомол. Подробиці у сюжеті сектора зв'язків з громадськістю УМВС України в Тернопільській області. Керівники облдержадміністрації. В першу чергу очільників цікавило матеріально-технічне забезпечення бійців, оскільки покращення житлово-побутових умов і умов несення служби військовими – один із пріоритетних напрямків. Під час візиту посадовці оглянули підсобні приміщення – казарми, полігон та техніку. Не в захваті залишилися перевіряючи від військової лазні. Основна мета, звичайно, була оглянути зараз основний і кричащий об'єкт – це баня для особового складу, тому що вона вже була дуже в жахливому стані, і під час робочої зустрічі з губернатором було прийнято рішення щодо надання допомоги в організації проведення ремонтів на даному об'єкті. Голова краю пообіцяв, що найближчим часом це приміщення відремонтують меценати Тернопілля. Питання їхньої боєздатності, високого морального духу – для нас одне з ключових завдань. Тим більше, що ці військові частини здійснюють завдання по обороноздатності і захисту нашої вітчизни на сході України. Одночасно хотів би подякувати співробітникам і військовослужбовцям Національної гвардії за виконані завдання, котрі ставляться державою перед ними – проведені антитерористичної операції в охороні безпеки наших будівельників, котрі здійснювали будівництво фортифікаційних споруд. Директор однієї із будівельних компаній заявив, що вони беруть на себе зобов'язання допомогти військовим відбудувати лазню. Ми завезли матеріали всі необхідні. Зараз приступимо до ремонтних робіт, ремонтно-будівельних робіт, поставимо опалення. І постараємося в максимально стислий термін виконати роботи для того, щоб солдати могли комфортно піти, помитися і мати всі зручні умови для нормального існування. Військовослужбовці Національної гвардії 13 липня повернулися зі сходу. Зараз хлопці, каже командир батальйону Віктор Шершун, відновлюють боєздатність підрозділу. 10 вересня будуть проводитися заходи щодо відзначення 76-ї річниці з дня створення нашої військової частини. Відповідно, готуються заходи щодо відзначення даної дати, даного свята. Будуть проводитись урочистості, будуть нагороджувані військовослужбовці за контрактами, офіцери, солдати, всі категорії. Відповідно, будуть показані показові виступи підрозділу спеціального призначення. Бійці проходять відповідні підготовчі заняття, оновлюється матеріальна та технічна база для того, щоб їх могли задіяти на виконання завдань в зоні проведення АТО.